Продовжимо марафон разом із міністром енергетики України Германом Галущенком. Пане Германе, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть нам, чи будуть українці з теплом цієї зими, враховуючи те, що росіяни, здається, націлились на газову інфраструктуру тепер? Насправді, дійсно, цього тижня вперше почалися масовані атаки, були завдані по газовому сектору. І наскільки ми розуміємо, що це наступний етап, або, напевно, один з чергових етапів того варварства, який вчиняють росіяни по відношенню до нашої енергетичної системи. Що важливо, чи будуть? Ну, безумовно, ми будемо робити все, щоб у наших громадян було тепло в домівках. І, безумовно, ми над цим працюємо постійно 24/7. Це певним чином буде залежати від рівня руйнувань, але тут дуже важливо те, щоб окрім цієї роботи, яка є централізована, робиться, ще так само треба шукати оці резервні можливості, якраз живлення, резервні можливості для того, щоб мати відповідний результат. Коли росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі, відбуваються стабілізаційні відключення електроенергії. Якщо вони почнуть бити по тепловій, існує якийсь аналог таких стабілізаційних відключень тепла? Чи там абсолютно інша система? Ну, їх не можна порівнювати насправді, да? Тому що насправді газ, він, якщо є, а газ у нас є відповідний ресурс, тобто ми їм забезпечені на проходження опалювального сезону, але важливо, щоб була можливість так само транспортувати, подавати цей газ. Відповідно, якщо буде пошкодження газотранспортної системи, то це вимагає проведення відповідних ремонтних робот для того, щоб відновити постачання газу, да, тобто в тому об'ємі, в якому, в принципі, він і необхідний. Да. І що є важливо, що навіть якщо відбувається пошкодження самої системи, то споживачі в нас є в групі якраз критичних постачальників, тому ми для громадян не віднесені до групи критичних споживачів, яким ми будемо постачати газ. Ну, якщо буде ціла труба, правильно? Чи існують все одно якісь там резервні шляхи подачі? Безумовно. Тобто ми говоримо про те, що якщо є можливість транспортувати газ, ну, взагалі, якщо газотранспортна система це дозволяє, то він буде доставлений. Відповідно, якщо є пошкодження, то мова йде про те, що треба там відповідним чином її відновлювати. Чи впливають відключення електроенергії на подачу тепла? Тому що у Львові, наприклад, під час останньої масованої ракетної атаки теплопостачання зупинилося разом із енергопостачанням. Це якась специфіка, чи в інших регіонах таке теж може бути? Це насправді залежить від забезпечення резервним живленням котелень і наскільки ми розуміємо, що ця робота проведена вже і зараз відбувається. Це мова йде про те, що є завжди резервні можливості подачі електроенергії у котельнях для того, щоб забезпечити їх відповідне функціонування і роботу у разі, якщо нема електроенергії. Угу. Які нині масштаби руйнування енергетичної інфраструктури? Знаєте, ну, на жаль, ці цифри збільшуються, тому що, ну, давайте теж говорити відверто, що ми з 10 жовтня, там за виключенням декілька днів, знаходимося під щоденними обстрілами, які є масованими, немасованими, але це кожен день відбувається знищення чи пошкодження певних об'єктів енергосистеми, а деяких об'єктів і по 5-7-9 разів. Тому сьогодні ми говоримо, що ці цифри, можна казати, десь близько 40%, навіть більше. Це те, що не працює просто зараз, чи те, що було пошкоджено, але частину вже відновили? Частину вже відновили, да. Це ми говоримо про масштаб ударів в такий відсоток енергосистеми. Як оці 40%, які постраждали, як їх відновити повністю? Чи існує достатньо в світі обладнання, яке б дозволило нам це зробити? Тому що це все ж таки радянського взірця система.
І у наших партнерів навряд чи таке купиш. Ви знаєте, насправді дійсно питання, є об'єкти, які можливо відновити, є об'єкти, які відновлюються і вже відновлені. Є, на жаль, об'єкти, які були знищені 100%. І в даному випадку мова йде про те, що ми не можемо їх ремонтувати. Мова йде тільки про заміщення цих об'єктів новим устаткуванням. Сьогодні ми кожен день працюємо з нашими партнерами, причому це не тільки країни Європейського Союзу, там чи Сполучені Штати, чи Британія, це країни Азії і країни взагалі всього світу, з тим, щоб максимально забезпечити можливість нам отримувати це устаткування, яке нам потрібно для таких робіт. Те, яке є вже в наявності, або те, яке потрібно виробити, але щоб це постачання відбувалося системно. З яких умов виникне потреба в імпорті електроенергії? Чи відпрацьований уже цей механізм? Ну, ви знаєте, буквально вчора там державний трейдер здійснив імпорт там, в тестовому режимі. Це мова йде про 2 всього мегавата, але така можливість безумовно є. Що ключове сьогодні в питанні імпорту взагалі електроенергії, така можливість є, вона... Ми можемо імпортувати відповідно до тих домовленостей, які є з нашими партнерами. Але тут ключове, щоб була можливість передати цю електроенергію в ті регіони, де є відповідний дефіцит. Тому що одна з основних цілей взагалі тих ударів, які відбуваються, це якраз поділити нашу енергосистему, зробити ситуацію, коли ми, наприклад, можемо виробляти електроенергію, але не можемо її транспортувати, передати в ті регіони, де є дефіцит. Ну, і вже нам неодноразово енергетики говорили про те, що російську армію вочевидь консультують російські енергетики, які знають, куди треба бити. Але у мене кожного разу виникає питання, чи могли б вони так точно знати без допомоги з України, якихось людей, які готові допомогти ворогу? Знаєте, ну це якщо там моє особисте відчуття, що та безумовно, я думаю, що якісь зрадники точно є тут, які допомагають росіянам нищити нашу енергосистему. Але я б хотів сказати, що в цьому плані дуже ефективно працює Служба безпеки зараз, і в принципі є вже випадки, коли такі зрадники були знайдені, відповідно знешкоджені. Під час останньої масованої ракетної атаки на енергетичну інфраструктуру зупинилися Хмельницька АЕС і частково Рівненська. Якщо я не помиляюся, МАГАТЕ саме так повідомляло. Чи відновлена вже в повному обсязі їхня робота? Ну, насправді там не зовсім так. Там дійсно відбулося блекаут, відбувся Хмельницької станції, що само по собі вже є величезний ризик з точки зору ядерної безпеки. І ну, але знову ж таки, очікувати щось від росіян після того, що вони виробляють на Запорізькій станції, то ну взагалі я не хочу це навіть коментувати. Але насправді да, дійсно вона працювала на дизелях, спрацювали системи безпеки. Відповідно, вона Хмельницька станція була без власного живлення. А в подальшому ми відновили подачу власного живлення, і сьогодні станція вже виробляє електроенергію для єдиної енергосистеми. Стосовно Рівненської, обстріл так само вплинув на її роботу, але вона не зупинялася, але при цьому були відповідні обмеження у зв'язку з тим, що неможливо було передати цю електроенергію, яка вироблялася на Рівненській атомній станції. Ну і Запорізька атомна станція, яка сьогодні піддалася обстрілу з боку росіян. Що вам відомо про її роботу станом на зараз? Ну, насправді, сьогодні зранку дійсно відбувся черговий акт тероризму, тому що ну, це обстрілювати майданчик станції, це абсолютно очевидно поза межами, ну, я вже не кажу здорового глузду, поза межами навіть всіх тих міжнародних конвенцій або договорів, які діють в сфері ядерної безпеки. На сьогодні там було десь 12 прильотів і... Насправді пошкоджені певні об'єкти на майданчику. Наскільки ми розуміємо, що основна мета – це унеможливити роботу 5-го та 6-го енергоблоків станції.
І, в принципі, для того, щоб вони... На сьогодні вона, слава Богу, є в українській енергомережі, відповідно, цим забезпечується подача електроенергії для власних потреб. Але, що ключове, вони хочуть знищити саму можливість виробляти електроенергію для станції. Ой, дякую дуже, що ви до нас долучилися і роз'яснили цю ситуацію. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини», який триває.